Квітковий погром біля привозу. Здійснюючи благоустрій території біля ринку, комунальники розпочали демонтаж павільйонів, у яких понад 10 років продавали квіти. Зносили мафи за допомогою будівельної техніки. За неофіційною інформацією, повний демонтаж павільйонів повинні закінчити до Дня міста, адже тут хочуть облаштувати пішохідну зону. Наразі в планах мерії перенести квітковий ряд за рогом, навпроти автостанції на Новощипному ряду. Нагадаю, що навесні в міськраді розповіли про плани розчищення Катерининської від незаконних квіткових торговців та заздалегідь попереджали про знесення павільйонів. Проте, коли саме розпочнуться роботи, не зазначали.